ж, розпочинаємо наш випуск. До річниці Революції Гідності сьогодні об 11-й годині у Бережанах відкриють сквер на честь Устима Голоднюка та пам'ятник героям Небесної Сотні. Це фото, яке вчора нам передав заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Сквер знаходиться неподалік агротехнічного інституту, в якому і навчався Устим. Більше Олег Захарків, заступник міського голови, розповість нам далі. 27 березня 2014 року сесія Бережанської міської ради одразу присвоїла назву скверу між вулицями Вірменська та Академічна, ім'ям, назвавши цей сквер ім'ям Устима Голоднюка. Це студента Бережанського агротехнічного інституту, героя Небесної Сотні. І це місце було визначено як таке, що воно мало бути місцем, де буде споруджений пам'ятник героям Небесної Сотні. В тому часі розпочався дуже непростий процес, який включав в себе проведення і конкурсу на визначення кращого проекту пам'ятника, і виявлення, зокрема, самого пам'ятника, бо це теж воно займало і відповідно часу, і людей, які б мали тим можливість цей проект подати, створити, зробити його. І все ж таки відбувся у нас конкурс в місті Бережанах. Переможцем конкурсу проекту став наш бережанець, художник Олег Шупляк. Саме той проект пам'ятника, який він подав, було визначено як такий, що він був організаційним комітетом, визначив цей пам'ятник. Він став, ну скажімо, переможцем серед інших, які подали свої пропозиції. І за цю непросту роботу, за саме вже виготовлення цього пам'ятника, взявся майстер-скульптор із Кузови Андрій Огірок, який, власне, виконав найважливішу частину цього пам'ятника, а саме верхню частину, яка є зображена у вигляді крил ангела, який ці крила, вони є вироблені з такого матеріалу, який десь є схожий на мрамор, але це воно є під мрамор, штучний такий, штучний мрамор. За добу лікарі швидкої допомоги в області 435 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 160 викликів і госпіталізували 45 людей. За ніч у місті було 68 викликів і госпіталізували 16 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди загалом зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар змін на швидкої допомоги Стефанія Душак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 13-ї години у Збаражі, до 14-ї години у Вишнівці Збаразького району. До 16-ї години у Галущинцях та Кам'янках Підволочиського району і у Кременці. До 17-ї години у Загайцях і Андрушівці Монастириського району, у Нагірянці Чортківського району, у Ладичині, Заздрості, Золотниках та Сороцькому Теребовлянського району, в Усті Золотому та Марковій Монастириського району, у селі Ванжулів Лановецького району, в Конюхах Козівського району, у Висипівцях Гарбузові та Гаях Ростоцьких Зборівського району, у селах Синява, Котюжино, Синягівка, Мусорівці – Збаразького району, у Дорогичівці та Лисичниках Заліщицького району, в Мельниці-Подільській та Озерянах Борщівського району. Про відключення електроенергії нас повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску уже о 8-й годині.